Говорить Ямпіль. Ви слухаєте радіо Ямпіль Інфо і до вашої уваги щотижневий випуск новин. Сьома смерть від COVID-19. Коронавірус не відступає і забирає чергові людські життя. 16 листопада стало відомо про сьому смерть, що була спричинена цим небезпечним вірусом на території Ямпільської селищної ради, не стало жительки села Імшана. До того на території громади померло двоє жителів Ямполя та Степного, по одному мешканцю Воздвиженського та Білиці. Недорожній сезон. Погодні умови не дозволяють дорожнім службам приступити до укладки асфальтного покриття на ділянці автомобільної дороги між Білицею та Степним. Зараз там продовжуються роботи з фрезерування старого асфальтного покриття та влаштування тіла дороги з піщано-щебеневої суміші. Підготовка до зими. Селищна влада планує довірити утримання комунальних доріг у зимовий період власному комунальному підприємству. На поточному тижні для цього були придбані ківшана трактор та пристрій для посипання доріг піском. Крім того, комунальному підприємству «Ямпільське» був переданий автомобіль СЗ-3507, який раніше перебував в оренді ТОВ «Водолій БС». Зміна управителя. Протягом поточного тижня ще три багатоквартирні будинки Ямполя офіційно відмовились від послуги МПП «Агротех». Їх співвласники заявили про бажання укласти договір з ТОВ «Водолій БС». Поповнили список три багатоквартирні будинки по вулиці Ботанічна, номер 3, 9 та 9А. Сесія селищної ради. Головною політичною подією тижня, безумовно, стала 15-та сесія селищної ради, яка відбулась в п'ятницю. Вона запам'ятається виділенням фінансової допомоги у розмірі 40 тисяч гривень для сім'ї з Привокзального, що постраждала від пожежі, та введенням посад діловодів, що працюватимуть в Гремячці, Білиці, Антонівці та Паліївці. Продовження дистанційного навчання. Крім того, тиждень запам'ятається несвоєчасним початком навчання в Ямпільській загальноосвітній школі номер 2, де в понеділок повноцінно навчались лише учні початкових класів. Батькам школярів продовження дистанційного навчання для учнів 5-11 класів пояснили низькою температурою в школі. Ви слухали радіо Ямпіль Інфо. Більше новин на сайті potrine.ympil.info.